сьогодні область? Чому сьогодні не працюють державні установи? Хто сьогодні є головним? Де губернатор? Ви знаєте, я дав звичайну відповідь. На сьогоднішній день Україною і Рівненщиною керуємо ми з вами. Сьогодні Рівненщиною керують ті, кому вона насправді належить. Якщо говорити про ту систему, яка згнила вже з голови до низу, напевно, треба зазначити те, що сьогодні нічого не змінилося. Є державні органи влади, які так само поки що можуть отримувати накази з Києва. Але в мене є на це звичайна відповідь. Сьогодні обласна рада взяла на себе повноваження приймати рішення, які сьогодні потрібні нам, територіальній громаді. І це не значить, що хтось в Києві може давати якісь вказівки тим, хто працює сьогодні тут в Рівному. Якщо брати суди, міліцію, прокуратуру, інші перевіряючі органи, ми з вами маємо почати їх контролювати. І вказівки сьогодні їм маємо давати тільки ми. Вказівки маємо давати тільки ми з вами, ті, які потрібні нам. Тому сьогодні ми прийняли рішення, як ви знаєте, ми сьогодні працюємо в цілодобовому режимі. Прийняли рішення органом, який сьогодні насправді єдиним представницьким органом, який є найвищий в нашій області. Стосовно того, що будь-який чиновник, який буде зневажати і не поважати тих, хто тут живе, змушений буде покинути нашу Рівненщину. Тому що сьогодні єдиним джерелом влади для усіх чиновників є люди. Ми з вами. І нам сьогодні не цікаво, де сидить його начальник. Тимчасово. Це все тимчасово. До тих пір, поки, напевно, не поміняється сама система в Києві. Але ми сьогодні впевнені, я впевнений в тому, що кожен з них зрозумів, що так, як вчора, вже не буде. Кожен має розпочати жити по-новому, служити народу України, а не служити комусь в кріслі, чи в Києві, чи тут на місці. Я думаю, що кожен з вас погоджується зі мною. Ви погоджуєтесь, що має бути саме так. Але за нами залишається дуже серйозна місія. Це контроль того, щоб кожен чиновник відчував те, що його сьогодні бачать усі. За ним сьогодні наблюдають усі. Ви знаєте, перед тим, як мене обрали головою обласної ради, за мною, напевно, як і зараз, наблюдають різні служби, мене фотографують, мене за мною слідкували, але сьогодні змінився час. І всі ті люди, які виконують накази, які сьогодні суперечать Конституції України і совісті, і гідності, мають задуматися і почати жити по-новому. Тому що тут, на Рівненщині, має бути по-іншому. Не так, як було 23 роки. Кожна людина після цих всіх подій
має зрозуміти і відчути те, що ті брати і сестри, які віддали життя за Україну, загинули не просто так. Що ті сотні тисяч покалічених людей, які боролися за Україну, так само, як і ми з вами, не просто боролися, а ми досягли якогось результату. І це залежить від кожного з нас. Тому я хочу вам сказати те, що сьогодні ми з вами будемо вирішувати, що ми хочемо, щоб було на Рівненщині. Так? Тому ми продовжуємо збиратися. Ми продовжуємо спілкуватися. Ми продовжуємо знищувати систему. І ми з вами переможемо. Дякую вам, українці, і слава Україні! Слава!